Нестача вітамінів швидко позначається на здоров'ї. Загальна слабкість і майже постійне бажання спати – найперші ознаки гіповітамінозу, кажуть фахівці. Далі застуди і можливі проблеми з шлунково-кишковим трактом, що супроводжуються гіркотою та металевим присмаком у роті. Позначається гіповітаміноз і на зовнішності. Навесні лікарі радять їсти побільше овочів і фруктів, але притаманних нашому регіону. Це наші яблука, якщо вони ще є, якщо немає, то сушеня наша може бути, так? Чи це яблука, чи груші, чи сливи, хто що заготовив, чи може придбати. Ну, це наші овочі такі, як морква, пастернак, селера, петрушка, ну, та ж сама картопля. Їх завжди можна вживати до свіжого урожаю, вони будуть так само мати, ну, можливо, меншу кількість вітамінів, але якщо ми будемо їх регулярно споживати, не тільки одні м'яси, то людина буде мати від цього користь. Знову ж таки, каші. Ну, любимі наші гречана каша, вівсяна каша, вони повинні бути постійно в нашому раціоні. І ці будуть вітаміни, які нам необхідні. Це вітамін А, вітамін Б, той же самий вітамін С. І саме головне, що це необхідні амінокислоти, білки, вони будуть в нашому раціоні. Можна вживати і вітаміни у таблетках, однак тільки за рекомендацією лікаря, каже Галина Зот. Щодня бажано їсти оливкову, соняшникову, кунжутну або кукурудзяну олію, адже вони містять необхідні для організму рослинні жири, що набагато корисніші, ніж тваринні, наголошують медики. І додають, головне з вітамінами не переборщити, поповнювати організм ними в міру і комплексно, і назавжди забути про шкідливу їжу. Це жирні продукти, смажені продукти, копчености, маринади, майонези, кетчупи, алкоголь, куріння – це все шкодить нашому організму, руйнує наш організм. І побільше старалися вживати води, яка складає наш організм.